ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський обговорював із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, який перебував із візитом у Києві, його пропозиції щодо шляху до миру. Про це він заявив під час прес-конференції із представниками індійських ЗМІ. Ми обговорювали його ідеї, але ми не готові використовувати наші території як один із варіантів пропозицій. Ми не міняємо людей на пропозиції і території на пропозиції. Наші цінності, наша свобода і наша демократія, ми не готові цим жертвувати, наголосив український лідер. Володимир Зеленський додав, що був абсолютно відвертим у розмові з індійським прем'єр-міністром, який, за його словами, прагне миру набагато більше, ніж президент Путін. У Білому домі обговорюють, чи варто допомагати Збройним силам України утримувати і, можливо, навіть розширювати присутність у Курській області РФ. Про це пише The Washington Post. Варто зазначити, що зараз пакети допомоги США передаються Україні кожні 2 тижні. Президент США Джо Байден поговорив із президентом Володимиром Зеленським і повідомив про виділення нової допомоги на $125 мільйонів. Пакет включає ракети протиповітряної оборони для захисту критичної інфраструктури України, обладнання для боротьби з безпілотниками та протитанкові ракети для захисту від мінливої тактики Росії на полі бою, а також боєприпаси для солдатів на передовій і мобільні ракетні комплекси, які їх захищають, зазначив Джо Байден. Керівник Департаменту США та Океанії МЗС КНР перед візитом до Пекіна заявив, що Китай продовжуватиме підтримувати ідею мирних переговорів між Україною та Росією. Він зазначив, що Китай займає відкриту і справедливу позицію в українському питанні і продовжуватиме просувати мирні переговори, сприяти політичному врегулюванню та здійснюватиме посередницьку дипломатію. Водночас китайський дипломат закликав США припинити односторонні санкції проти китайських компаній, уникати застосування юрисдикції та тиску на Китай. Голова комітету Бундестагу у закордонних справах соціал-демократ Міхаель Рот із партії Олафа Шольца вважає, що запланований міжнародними партнерами кредит для України на $50 мільярдів має надійти Києву на додаток до існуючої двосторонньої військової допомоги з боку Німеччини, а не замість неї. Він наголосив, що із 7,5 мільярдів євро цього року німецький уряд планує виділити на військову допомогу Україні. Нагадаємо, в уряді Німеччини заявили, що у майбутньому Україна зможе покривати свої військові потреби за рахунок багатомільярдного кредиту, який нададуть за рахунок заморожених активів РФ. Міністри закордонних справ та оборони країн Євросоюзу вперше обговорять можливість відправки військових інструкторів в Україну. Окрім того, 27 серпня на зустрічі відповідальних послів ЄС у Комітеті з політики та безпеки також обговорять цю тему. Остаточне рішення мають ухвалити не пізніше листопада. Мандат європейської тренувальної місії для українських військових, яка досі проходила виключно на території ЄС і насамперед у Німеччині та Польщі, мають продовжити на 2 роки. Тож зауважується, що мандат можуть розширити, аби у майбутньому забезпечити навчання в Україні. Так солдатів ЄС вперше офіційно залучатимуть на українській землі. Неформальні дебати вже відбулися в Брюсселі перед літніми канікулами в липні. Франція категорично виступила за те, щоб європейці виконали вимогу Києва і, окрім нинішньої підготовки, ще й навчали солдатів в Україні. Париж підтримують країни Балтії, Польща, Данія та Швеція. І
Інформаційне агентство Reuters підтвердило, що під час удару по готелю у місті Краматорськ Донецької області було вбито його співробітника Райана Еванса. Еванс був радником з безпеки та перебував у готелі «Сапфір» у Краматорську, який постраждав від ракетного удару. Двоє наших журналістів перебувають у лікарні. Один із них зазнав серйозних поранень, сказано у заяві Reuters. Ще трьох наших колег знайдено, вони перебувають у безпеці. Reuters пише, що намагається отримати більше інформації про удар по готелю і для цього співпрацює з українською владою у Краматорську. За даними Донецької обласної прокуратури, удару було завдано балістичною ракетою «Іскандер-М». Збройні сили Білорусі під виглядом навчань зосереджують значну кількість особового складу, зокрема сил спеціальних операцій, озброєння та військової техніки в Гомельській області, поблизу північних кордонів України. Про це йдеться в заяві українського МЗС. В українському зовнішньополітичному відомстві закликають посадових осіб Республіки Білорусь не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви та відвести війська від державного кордону України на відстань, що перевищує дальність ураження наявних у РБ систем вогню. Застерігаємо, що у разі порушення державного кордону України з боку Білорусі наша держава вживе всіх необхідних заходів у порядку реалізації гарантованого статутом ООН права на самооборону. При цьому всі скупчення військ, військові об'єкти і шляхи постачання на території Білорусі будуть законними цілями для Збройних сил України, заявили в МЗС. Білорусь перекинула до державного кордону з Україною близько 1000 військовослужбовців та військової техніки після наступу українських збройних сил у Курській області. Україна може увійти до Євросоюзу під кінець цього десятиліття або на початку наступного. Таку думку висловив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Сікорський констатував, що Україна – велика країна, тому відіграватиме значну роль в економіці ЄС, а також матиме багато голосів у Європарламенті та Раді Європи. На переконання Сікорського, під впливом України зміниться також Європейський Союз. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 також має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!